Молитовний сніданок – подія, що є традиційною в багатьох країнах світу, не так давно увійшла в життя Коростенської громади. Так, в Коростені провели вже три великі різдвяні молитовні сніданки, під час яких збирали допомогу військовим. Традиційними стали і щомісячні – маленькі молитовні сніданки в Коростенській міській раді, де за одним столом у спільній молитві об'єднуються різні люди – депутати, представники місцевого самоврядування, благодійних організацій та релігійних громад. Ми їздили в Житомир на обмін досвідом. Там уже 2 роки проходять такі маленькі молитовні читання в міській раді. Ми поїхали туди, нас запросили, ми побачили, як це там відбувається. Для мене завжди було дуже важливим це духовне просвітництво, це формування цінностей духовних в кожної людини, тому що я завжди починаю з себе. Я розумію, що на сьогодні не актуально читання Біблії, не актуально порівнювати Біблію із собою, своїм життям. Але сьогодні якраз час зупинитися і попрацювати над своєю душею. Звичайно, варто. І навіть якщо прийде одна людина на наші молитовні сніданки, ми заради однієї людини будемо зустрічатись, планувати, збиратися і разом читати Біблію і молитися за нашу країну і наше керівництво. В останній вівторок січня під час молитовного сніданку читали Біблію та говорили про християнські цінності. Дискутували на тему церкви та віри. Адже молитовний сніданок – чудова можливість поспілкуватись і відчути єдність всупереч релігійним чи політичним переконанням. Приємно зустрічатися нам, ми вчимося один від одного, але саме основне те, що Біблія, Слово Боже, воно є актуальне і я все ж таки вірю, що воно актуальне буде. Якщо не є, то буде актуальне, стане для кожного з вас. У нас є ще в планах в цьому році провести такі молитовні сніданки на тему «Біблія і сім'я». Біблія і влада, Біблія і освіта, Біблія і військові, Біблія і бізнес, Біблія і моє місто. Щоб це були актуальні теми для нас. Що говорить Святе Письмо до нашого життя? Всі разом присутні помолились за Україну, за владу, за людей, які сьогодні потребують допомоги, за тих, хто відстоює незалежність країни на фронті, за кожного з нас, бо у важкі часи ми маємо бути ближчими один до одного, єднатися та допомагати тим, хто цього потребує. Такі зустрічі, вони конче необхідні, це правда. Як я вже сьогодні говорила, розуміння віри, церкви і духовності, вони повинні бути. Але церква у кожного та, яку ми будуємо в себе внутрі. Так? Що ми побудуємо? Якщо ми побудуємо мамону, це буде мамона. Але якщо ми побудуємо внутрі себе, мабуть, щось таке осяйне, світле, з любов'ю, то це буде наша духовність, це і буде наш храм, це і буде наша душа. І це, мабуть, буде отой шлях до Бога, який кожен з нас проходить у цьому житті. Я рада, що я можу бути у цьому колективі з тими людьми. Це надихає, це дає основу для життя, в першу чергу. Якось так. На думку присутніх, сніданки проголошують цінності християнські. І якщо нація має такі, то вона процвітатиме. Молитовні сніданки особисто мені дають можливість познайомитися, більше дізнатися про те, як працює міська рада, більше дізнатися про те, які питання є складними. Ми як церква, як ми можемо відповідати на них, молитися, бути залученими, бути актуальними і потрібними в цей час. А для всіх разом, мені здається, це добра справа просвітництва. Ми несемо світло Боже, ми читаємо Слово Боже, ми разом роздумуємо. Мені подобається, коли йде дискусія, коли ми всі разом дивимося в текст біблійний і для себе знаходимо примінення. А це є важливим сьогодні. В цей час, коли так багато є різних інформацій, ми звертаємо увагу на вічне, на живе, на дієве. Отже, в останній вівторок місяця під час молитовного сніданку в Коростені лунає Слово Боже та молитва за Україну та кожного з нас.